триває прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви довіряєте і залишаєтеся з нами для того, щоб ви дізналися усю головну, актуальну і найсвіжішу інформацію з наших вуст. Упродовж найближчого години у студії для вас працюватиме Аліна Блохіна. І ми, звичайно, починаємо із головної, ключової теми дня сьогоднішнього. Умерова та Чийгоза видали Туреччині. Представників Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова, незаконно засуджених окупаційною владою Криму, видали турецькій стороні. Ми знаємо вже, що літак, на борту якого був Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров, сів у Анкарі, у Туреччині. І, наскільки нам відомо, зі слів лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, надалі вони збираються доправитися вже безпосередньо до України. Я хочу одразу долучити до нашого ефіру дочку Ільмі Умерова, Айше Умерову. Вона на прямому скайп-зв'язку зі студією. Айше, доброго дня вам. Чи чуєте ви мене? Доброго дня, так, чую. Поділіться, будь ласка, спершу своїми емоціями. Розкажіть, чи вже мали нагоду поговорити з батьком? Да, буквально пару минут назад позвонил Ахтем Ага, передал трубку отцу. Они сейчас вместе в одном из административных зданий в Анкаре. Он не уточнил, что за здание. Их осмотрел врач по приезду, по прилету в Анкару. И они предполагают, что завтра смогут выехать уже в Киев. Скажіть, будь ласка, вам відомо щось про домовленості, завдяки яким були звільнені Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз? Да, это был длительный переговорный процесс. Над ним работали главы государств Украины, Турции, России. Большой, конечно, вклад это переговоры Петра Порошенко с Реджепом Таипом Эрдоганом. И, конечно, над этим работала команда дипломатов, адвокатов. И вот сегодня мы увидели результат. Мы, конечно, рады, как семья, что он на свободе, что это все закончилось. Я думаю, семья Ахтема Чийгоза также. Смотрели его отца в исключении в предыдущем блоке АТР. Виделись сегодня с его супругой. Ну, конечно, это хорошая новость, очень хорошая. Айше, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, коли дістанеться України, ваш батько і Ахтем Чийгоз, вони можуть розраховувати на безпеку? Вони можуть почуватися в безпеці, на вашу думку? Ну, ми будемо надіятися, що в Києві їм буде безпечно. Посмотримо. Прогнозувати щось дуже складно, на самом деле. Чому, як ви гадаєте, чому Росія пішла на те, щоб видати турецькій стороні Умерова та Чийгоза? Ну, конкретного предмета розмови, переговорів глав государств ми знати не можемо, і я думаю, ніколи цього не узнаємо, але ми тільки можемо бачити результат. Але все ж таки, як ви гадаєте, що це означає? Це, скажімо так, маленька перемога, чи це вже початок процесу і повернення не лише наших політв'язнів, а й Криму? Чи можемо ми розраховувати ще на якісь поступки, як ви гадаєте? Ну, так глобально коментувати я не можу, але я сподіваюся, що цей процес не зупиниться, і інші українські політзаключені, которые находятся на территории Крыма, на территории материковой России уже, также будут освобождены, потому что все они являются незаконно арестованными, незаконно засужденными. И поэтому, ну, мы надеемся, что этот процесс, это был только старт. Ви коли збираєтеся, можливо, побачитися вже із батьком? Які у вас плани? Ви як надалі плануєте зараз от свої, можливо, пересування, щоб побачитися? Да, пока мы ждем информацию из Турции, когда они будут вылетать в Киев. Если они задержатся в Анкаре, придется ехать туда. Если вылет в Киев уже будет завтра, то будем выдвигаться, наверное, туда. Посмотрим. Пока все еще на стадии там, переговоров и получения информации. Як люди у Криму безпосередньо сприйняли цю новину? Ну, я думаю, конечно, с большой радостью, потому что эти два дела, они наиболее резонансные в Крыму, и было столько внимания к судебным процессам, к каждому заседанию, поэтому такой результат, я думаю, тоже вызвал большой резонанс.
страна. Сегодня целый день заняты, с людьми практически не виделись, но то огромное количество телефонных звонков, сообщений, поздравлений, которые мы получаем, говорят о том, что, конечно, уже все в курсе о том, что случилось, и все этому, конечно, очень рады. Дякую вам дуже, пані Аше, що ви знайшли змогу, долучилися до нашого ефіру і розповіли те, що знаєте станом на цю хвилину про звільнення свого батька та Ахтема Чийгоза. Я нагадаю, що Ахтема Чийгоза та Ільмі Омарова Росія видала турецькій стороні. Вони вже приземлилися у Анкару. Наразі, як нам розповіла Айше, перебувають в одній з адміністративних будівель у Анкарі і вже найближчим часом збираються дістатися України. Зараз так само хочу долучити до нашого ефіру Зодія Салієва. Кримсько-татарська активістка на прямому зв'язку телефоном. Пані Зодіє, доброго дня вам. Чи чуєте ви мене? Доброго, доброго. Скажіть, будь ласка, спершу про ваші емоції, ваші коментарі перші з приводу звільнення Ільмі Омарова та Ахтема Чийгоза. Ну, звісно, над Ахтемом Чийгоза я майже все время ходила на судебне засідання. Это то были отключения, то не давали разговаривать, то ну и были, конечно, издержки такие. Ну вот в последнее время я думала, ну как это будет 8 лет, и как, ну думаю, все равно этого не будет. Вот как-то у меня внутреннее было. С этой семьей я еще была знакома с Кубани. С 87 года эту семью знаю. Они патриоты Крыма, они патриоты своего народа. Вот так, и маму, и папу покойную, маму тоже мы ходили на похороны, на это. Ну, очень сожалею, конечно, что так получилось, что он даже с матерью ему не дали встретиться. То есть даже похоронить не дали по-человечески, как сына. Ну, мне звонят сейчас, все звонят, спрашивают номера телефонов, ну, так как они знают, что я тоже не безразлична, и мой сын тоже уже, который уже почти 2 недели тоже сидит в СИЗО. Так, я хотіла у вас питати з приводу вашого сина, так якого затримали в Бахчисараї. Скажіть, будь ласка, ваш родич, так само ваш син під слідством, чого ви чекаєте від російської влади? Як ви гадаєте, його відпустять і на яких умовах? З Краснодарського краю. Тоже очень такой патриотичный, еще на Кубани он такой был, не боялся ни должности, ни званий, что он потеряет свою должность. Он все время был на своей позиции. Хотя вот многие у нас были депутаты от Межлиса, выбирались на Верховную Раду Крыма. И оттуда не возвращались, многие не вернулись в Межлис. То ли что-то было обидно, что-то им что-то не та должность поддалась, не то. Но Ильми и Рифат Чубаров никогда не изменили и не изменяли в Межлису. Я рада, что у нас такая молодежь, такие у нас сыновья нашего народа. Пані Зодіє, я хочу вас запитати про вашого сина, затриманого у Бахчисараї. Він так само зараз під слідством. Скажіть, будь ласка, які новини є від нього? Чого чекаєте від російської влади? Як гадаєте, відпустять його чи ні? На яких умовах? Ну, від них я ніяких ілюзій, нічого не це, тому що це вже у нього второй раз, был первый раз ИВС его, а первый раз его посадили, то есть административный был штраф, потому что он объявил создать джами, что там-то так-то, по таким-то адресам идут обыски. Вот тогда. Потом еще второй раз ему 2 административно дали. Ну вот, ну мой сын тоже родился на Кубани, и не умеров его с маленьких лет тоже знал. Ну вот, и первый раз у него тоже был как бы инцидент и в школе по этому национальному признаку, по поводу 18 мая, что мы были предатели. Ну вот он такой у меня, ну, не был патриот тоже с Крыма. Скажіть, будь ласка, наразі... Люди ніяких не жду, тому що вони йому от ФСБ вже із подозріваємо, зробили його обвиняємо, статус поміняли.
Скажіть, будь ласка, наразі яка ситуація у Криму? Продовжуються якісь переслідування, якісь дії з боку окупаційної влади? Ще раз, що-то не поняла. Яка наразі ситуація, яка атмосфера у кримських татар наразі, які в Криму? Чи є якісь утиски чергові з боку окупаційної влади? Ну, от у них, звісно, вони дуже безчинні. От цей обіск другий раз був дуже такий агресивний. Очень такие не сдержанные, и детей напугали. Но они вот нас пугают. Пугают вот так вот. Хотят нас напугать. Дякую вам дуже. Спасибі вам за те, що ви знайшли змогу і долучилися до нашого ефіру. Зодія Салієва, кримсько-татарська активістка, була на прямому зв'язку з нами. Телефоном ми говоримо про найбільш важливу тему, про найбільш важливу новину дня сьогоднішнього. Це звільнення незаконно засуджених окупаційною владою Криму Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Власне, їх сьогодні російська влада передала турецькій стороні. І ми знаємо, що літак на борту із Ахтемом Чийгозом та Ільмі Умеровим сів вже у Туреччині, в Анкарі. Найближчим часом, я думаю, що найближчими днями ми чекаємо вже на наших, вже, на щастя, не політв'язнів тут, на батьківщині, в Україні. Я хочу зараз також попросити подати коментар, який ми вже отримали від міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Прошу послухати. Ну і тепер всі прекрасно розуміють, чому останній тет-а-тет, коли президент Ердоган приїжджав до Києва, 3,5 години тривав. Тоді це пояснити було, на жаль, дуже незручно, але тепер можемо про це говорити. Ми працювали всі разом. Напевно, пізніше зможу сказати, хто до цього був задіяний. Я вас дуже-дуже з цим поздравляю. І це дійсно, ну, як ін'єкція хорошого настрою. Абсолютно для всіх. Тримаю. Ось таку реакцію ми вже почули в ексклюзивному коментарі телеканалу АТР від міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Звичайно, усі думки, усі емоції і усі новини ми збираємо сьогодні упродовж цілого дня. Я відзначу також, що буде насичений вечір. І так само ми будемо долучати представників і меджлісу кримсько-татарського народу, і кримсько-татарської спільноти. Усіх, хто... Для кого ця тема важлива? Я нагадаю, що 11 вересня російський суд в анексованому Криму засудив Ахтема Чийгоза до 8 років колонії суворого режиму, а 27 вересня підконтрольний Кремлю Сімферопольський районний суд виніс вирок у справі Ільмі Умерова і призначив йому покарання у вигляді 2 років колонії поселення. Сьогодні ми маємо гарну новину. Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз на волі. Зараз я хочу долучити до нашого ефіру учасника кримсько-татарського національного руху Сулеймана Джемілєва. Пане Сулеймане, чи чуєте ви мене? Зараз у нас наразі обривався зв'язок із паном Сулейманом. Ми будемо намагатися зв'язатися із ним найближчим часом. Я зазначу, що звільнення українських кримсько-татарських політв'язів Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова вже прокоментував Петро Порошенко, президент України. Він безпосередньо написав про те, що це стало можливим у тому числі за співпраці президента Турецької Республіки. Він написав про те, що про це звільнення домовилися з Реджеп Таїб Ердоганом у Нью-Йорку та в Києві. Про це він написав у своєму мікроблозі. Звичайно, президент так само висловив свої привітання і свої емоції з приводу цієї ключової і надважливої події. Ми зараз маємо можливість почути учасника кримсько-татарського національного руху Сулеймана Джемілєва. Він все ж таки зараз маємо нагоду на прямому зв'язку зі студією. Пане Сулейман, доброго дня. Чи чуєте ви мене? Да, чую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваші перші емоції, ваші перші коментарі щодо того, що двоє наших політв'язнів, двоє представників кримсько-татарського народу сьогодні отримали волю. Ну, я считаю, это должный результат, это потому что все, что творилось вокруг них, это был фарс, и по-другому, я думаю, не могло бы быть. Конечно, я очень доволен, я рад за этих людей,
потому что они показали несгибаемость, свою несгибаемость, тем самым показали несгибаемость народа. Я очень рад за них. Як гадаєте, чому Росія пішла на таке звільнення, оскільки ані Ільмі Умеров, ані Ахтем Чигоз, вони не просили Володимира Путіна про помилування. Чому Росія їх віддала? Про що це може свідчити? Ви знаєте, у мене створюється впечатлення, що у Росії із-під ног уходить почва. І все, що Росія наламала дров, вона потихонечку повинна наводить порядок, должна уходить назад. И я думаю, это первые шаги, весомые шаги, которые говорят, что все-таки в России, Россия, наверное, хотелось бы так думать, что она пересматривает свою точку зрения в отношении оккупации Крыма. Як ви гадаєте, кажете, що от переглядають свою позицію щодо окупації Криму, як ви гадаєте, дійсно є ймовірність, що колись російська влада визнає, що Крим анексований і окупований саме Кремлем, на вашу думку? Ну, от це правительство, яке сьогодні верховодить, я думаю, там цього осознання не пройде. Я думаю, осознание должно произойти, когда придет другая генерация людей, потому что я уверен, что в России есть достаточно здравые, здраводумающие люди. Но вот эта вот руководящая партия, она, я думаю, до этого не дойдет. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи зможуть Ільмі Умеров і Ахтем Чигоз почуватися у безпеці на території України? Чи зможе українська влада їх захистити? Ну, я думаю, да. Хотя политика, она настолько многогранная, но на сегодняшний день, думаю, на территории Украины будет, ну, наиболее безопасно. Скажіть, будь ласка, відомо вам щось про те, яка наразі ситуація у Криму? Чи чиняться утиски, репресії до кримських татар? Можливо, ви можете поділитися якоюсь свіжою інформацією? К сожалению, у меня свежей информации нет. Я постоянно информацию черпаю. Вот после работы прихожу в интернете, оттуда черпаю. Спасибі вам величезне, що ви долучилися до нашого ефіру. Учасник кримсько-татарського національного руху Сулейман Джемілєв був на прямому телефонному зв'язку зі студією. Я хочу зараз послухати разом із нашими глядачами коментар віце-спікера парламенту, представника України у тристоронній контактній групі Ірину Геращенко. Якщо ми маємо таку нагоду, прошу, давайте послухаємо. Під час зустрічі президента Порошенка і його турецького колеги пана Ердогана. Так само саме цьому питанню, звільненню заручників, підтримці України в питанні Криму було присвячено і перемовини президента Порошенка з його турецьким колегою Ердоганом під час зустрічі в жовтні 2017 року у Києві. І, власне, величезну роль в тому, що сьогодні герої кримсько-татарського народу на свободі зіграли, звичайно, і лідери кримських татар. Це і Мустафа Джемілєв, і Ріфат Чубаров. І ми просто хочемо подякувати нашим колегам з команди президента, які скільки зусиль докладають для вирішення питання деокупації, деанексації Криму і для вирішення питань прав людини, звільнення кримських татар, яких сьогодні просто тероризує окупаційний режим. Власне, дуже важливо сказати, що дійсно українська сторона шукає там різні можливості, різні шляхи, різні кейси для того, щоб звільнити. І одна з умов, яка висувалася окупаційним режимом відносно звільнення Умєрова і Чигоза, це було, щоб вони написали прохання про помилування до Путіна. І Мустафа Джемілєв був просто в розпачі, коли він це почув, тому що очевидно, що ніколи Чигоз, ні Умєров не написали би челобітне до Путіна. Вони цього і не робили. І, власне, от затримка оця, звільнення на кілька днів чи тижнів, можливо, відбулася саме через те, що турецька і українська дипломація шукали інші шляхи, як витягти. Власне, найближчим часом, я не виключаю, відбудеться телефонна розмова президента Порошенка з турецьким колегою, де він подякує за ті зусилля і за той результат, який сьогодні є в питанні звільнення. І, звичайно, так само зараз шукаються можливості, щоб вже почути голоси наших героїв. Ну, а телефон...
Рефата Чубарова розривається, тому що от він тільки що підтримав там ще певні такі підтвердження, що дійсно все ця операція вона завершена. Ну, єдине від себе я хочу зазначити. Знаєте, це дуже добре, це чудово, що лідери кримських татар на волі. Але той факт, що їх передають не напряму Україні, а через посередників, ще раз означає, що це важлива така гра, яку так само Росія веде з Туреччиною і з Україною. І, звичайно, Путін очікує, що вирвавши лідерів кримських татар з Криму, він ослабить кримсько-татарський рух. Але хочемо розстроїти окупаційний режим, цього не буде. І кримські татари і надалі робитимуть все для того, щоб разом з українською владою звільнити півострів від окупаційного режиму. Я хотів би розпочати з того, що коли ми говоримо про звільнення людей і про звільнення людей саме з лап Кремля, ми дійсно маємо усвідомлювати, що це відбувається завдяки зусиллям дуже багатьох і багатьох людей, дуже багатьох сторін. Но на якомусь етапі просто одні фактори, вони становляться більш помітними і важливими, але якщо б не було б такого, знаєте, об'єднаного зупинення російської агресії з боку Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ОБСЄ, інших міжнародних інституцій, якщо б не було б підготовлених українськими дипломатами дуже таких важливіших і дуже таких голосних резолюцій, які приймалися, ухвалювалися Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, остання була 19 грудня 2016 року. Якщо не було б дуже таких різноманітних форм тиску, спільно зорганізованих дій української і кримсько-татарської діаспори по всьому світові. Отже, все те, що ми намагалися робити разом, українська держава, міжнародні партнери, громадські організації, Меджліс кримсько-татарського народу, це все було спрямовано на те, щоб аби змусити Росію повернутися в рамки міжнародного права звільнити Крим і відновити український суверенітет над півостровом. Це для мене це аксіома, і тому, коли ми говоримо про одних, і якщо там десь не сказали про всіх сотні наших партнерів, це ніяк не означає про, скажімо, малість їх внеску, от те, про що ми сьогодні говоримо. І лише тиск такий дуже сильний на Росію може змушувати таких диктаторів, як Путін, піти на звільнення по окремих людей. Для нас сьогодні дійсно дуже велика радість. Ахтем Чийгоз і Ільми Умеров – це не просто мої заступники, вони мої друзі по життю, друзі інших членів Меджлісу. Ми разом уже десятками років в Національному Русі кримсько-татарського народу. Я і мої товариші, які тут, в Києві, члени Меджлісу, ми їх очікуємо днями вже тут, в Україні. Ми розуміємо, чому їх звільнили через переміщення через Туреччину. Крім того, щоб тут показати, мовляв, що вони йдуть не на зустріч українській державі, а йдуть на зустріч Туреччини. Це така тактика з боку Росії. Але переміщення їх за межі Криму, це означає про те, що їм закрили дорогу додому. Тобто це звільнення з забороною проживати в Криму. І отже, Ільми Умеров і Ахтем Чийгоз, вони будуть працювати в Києві, поки ми всі разом не повернемося додому, до звільненого Криму. Дійсно, тут пані Ірина сказала, я можу говорити про те, що я знаю, і останні тижні, місяць, дуже така плідна взаємодія президента Порошенка, президента України, президента Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини, спілкування між ними, а потім вже відповідний формат між Ердоганом і Путіном. Це привело до того, що Путін звільнив двох наших товаришів. Я тут хочу дуже чітко сказати про те, що для нас звільнення
наших всіх політв'язнів на етапі до звільнення Криму, це є найважливішим завданням. Отже, деокупація Криму, і поки ми цього не досягли, звільнення наших товаришів. Я дуже сподіваюся, що ви це покажете саме і цей момент, який я зараз скажу, бо ваші канали всі дивляться в Криму, дивляться всі люди, і кримські татари, і українці, і інші. Я хочу, щоб всі рідні і близькі тих більше ніж 47 людей, які зараз у російській в'язниці, і близькі Руслана Зайтулаєва, якого приговорили до 15 років ув'язнення, Олега Сенцова, 20 років ув'язнення, він зараз десь під Ямалом. Я зараз не зможу всіх перелікувати, бо бачите, їх скільки багато. Я просто хочу завірити рідних і близьких всіх політв'язнів, і кримських татар, і етнічних українців, і всіх, хто не схилив голову перед окупантами, що ми за кожного з них будемо боротися, як боролися за Ільми і за Ахтема. Це ми продовжуємо цю нашу роботу, і просто ми розуміємо, що і подалі має зберігатися подальший тиск на Росію, поглиблення цього тиску. Україна має все більш і більш становитися центром, навколо якого об'єднується світ, аби протидіяти московській російській агресії. Я розумію в той же час, що ми можемо зреалізувати от таку нашу роль, якщо в нас всередині країни все буде більш облаштовано, ніж зараз ми маємо. Все між собою пов'язано. Свобода Ахтема Тігоза пов'язана з можливостями української держави, з авторитетом України на світові, з взаємостосунками між Порошенко і Ердоганом. В цьому світі все взаємопов'язано, і нам треба об'єднувати всіх тих, хто стоїть за свободу, справедливість, за право. Так, як стояли Ахтем Чигоз, Ільмі Умер, так, як стоять десятки політв'язнів Криму. Я вам всім дуже дякую за таку увагу до судьби, до долі наших товаришів. Дякую. Коли вони будуть в Україні, власне, і який в них статус? Чи в них збереглися українські паспорти, чи їм будуть видані нові українські паспорти, як ви? Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров та віце-спікер парламенту Ірина Геращенко давали свої коментарі з приводу звільнення кримськотатарських політв'язнів Ільмі Умерова та Ахтема Чигоза. І зараз ми маємо нагоду долучити телефоном до нашого ефіру Ельміру Аблялімову, дружину Ахтема Чигоза. Пані Ельміро, доброго дня, і чи чуєте ви мене? Добрий день, так, я хорошо вас слышу. Поділіться, будь ласка, спершу своїми емоціями і скажіть, чи мали ви вже нагоду поспілкуватися зі своїм чоловіком? Звісно, для нас це велика радість, велика довгожданна радість. Ну, з такою немножко перчинкою горечі, тому що є ще залишилися незаконно осуджені, содержащиеся під стражею. Крымские татары, украинцы, обвинения по которым надуманы. Я очень надеюсь, что та большая работа, которая проводится лидерами крымских татар, председателем Меджлиса Рефатом Чубаровым, лидером крымских татар Мустафа Гаджимилевым, совместно с президентом Украины и международным сообществом, она будет продолжена, и другие семьи политзаключенных, матери, жены, дети, они тоже смогут увидеть своих отцов и сыновей. Сегодня я немножечко имела совсем короткий разговор с Ахтемом Зитлавичем. Он находится сейчас в Анкаре. Состояние бодрое. Ну, вот так. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ані Ахтем Чигоз, ані Ільмі Умеров не просили помилування у президента Російської Федерації. Як гадаєте, на яких умовах їх відпустили, їх звільнили, їх передали турецькій стороні? Вам відомо щось про ці домовленості? К сожалению, я не видела никаких документов и владею только той информацией, которой со мной поделился наш адвокат Николай Николаевич Полозов. И, насколько я понимаю, все обвинения сняты, и они их перевезли на территорию Турции. То есть вот такую информацию я владею. Еще знаете, я что хотела сказать? Я бы хотела воспользоваться этим моментом, поблагодарить тех людей, которые все это время, в течение огромного нашего процесса, оказывали нам большую поддержку. Вне зависимости от погодных условий, от состояния здоровья, от их настроения, они приходили на все наши 160 заседаний, может и больше.
они находились в наших судах, слушали все это. Я хотела бы поблагодарить тех журналистов, смелых и отважных, которые не побоялись и приезжали в Крым и освещали эти процессы. И всех тех людей, которые все это время продолжали и продолжают вот эту очень сложную работу по освещению процессов, заказных политических процессов, которые происходят сейчас в Крыму. Пані Эльміра, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто зіграв головну роль у процесі звільнення вашого чоловіка? Я думаю, что здесь трудно, наверное, как-то выделить одного. Я думаю, что это совместные усилия президента Украины, президента Турции, ну и, естественно, наших лідерів. Пані Эльміро, я дуже дякую вам, що ви вийшли з нами на прямий телефонний зв'язок, знайшли нагоду і можливість долучитися до нашого ефіру. Эльміра Аблялімова, дружина Ахтема Чийгоза, була на прямому зв'язку із нашою студією на телеканалі АТР. А зараз ексклюзивно ми маємо нагоду почути одного з лідерів кримсько-татарського народу Мустафа Джемілю, спілкується із нашими журналістами. Прошу. Готується до ефіру. Зараз ми почуємо коментар Мустафи Джемілєва обов'язково. Кадр, повернись. Да. Мустафага. Мустафага, известно уже, что Ахтем Чийгоза и Эльмира Умеров находятся в Турции. Расскажите о деталях, как они оказались в Турции, какие шли переговоры, с кем и между кем? Ну, вопрос об освобождении наших политзаключенных, о репрессиях в Крыму против наших соотечественников Украины, в частности, Министерством иностранных дел нашей страны и президента Порошенко поднимался неоднократно. Последний раз, на моей памяти, это мы где-то 21 по-моему, сентября этого года на Генеральной Ассамблее ООН была отдельная встреча Порошенко с Эрдоганом. Этот вопрос тоже обсуждался. Ну, имею в виду, что Эрдоган то по телефону, то так непосредственно встречается с Путиным. Была просьба, чтобы он содействовал освобождению наших политзаключенных. И вот 6 октября была встреча в Анкаре Порошенко, Путина с Эрдоганом, и там обсуждался этот вопрос. 9 октября, когда Эрдоган приехал сюда Киев. У них была длительная встреча с Порошенко за закрытыми дверями, где-то 3 часа продолжалась. В числе других вопросов обсуждался и этот вопрос. Я думаю, что Эрдоган сообщил о результатах переговоров с Путиным относительно освобождения наших политзаключенных. Сегодня утром Ахтем Чийгоза и Эльмира Умерова привезли их в аэропорт. Говорили, что сотрудники ФСБ сказали адвокату Полозову, что там состоится протокол, подписание протокола о передаче Ахтема Чийгоза и Эльмиры Умеровой турецкой стороне. И что будто бы там сел также какой-то военный самолет турецкий. Хотя позднее потом Полозов сказал, что никакого самолета он там не видел. Полозов увиделся с Ахтемом, Ахтем передал ему вещи, и потом они там исчезли в аэропорту. Вскоре поднялся самолет российский с нашими ребятами на борту, и их почему-то отправили в Анапу. А еще где-то через 1,5 часа сообщили, что из Анапы самолет направляется в Турцию, в Анкару. И вот буквально где-то 1,5 часа тому назад наш представитель крымско-татарской диаспоры в Анкаре, Намык Кемал Баяр, сказал, что действительно этих наши ребята, их приняли турецкие дипломаты и их вывезли куда-то. Но им сообщили, что они будут проходить там медосмотр. Медосмотр и, видимо, лечение, потому что за годы пребывания Ахтема Чийгоза в заключении у него очень много набралось проблем, а там никакой медицинской помощи практически не оказывали. А у Эльми еще сложнее ситуация, у него Паркинсон, сердце и много других еще болезней. Поэтому они определенное время, видимо, там будут лечиться.
Ильме Умерову и Ахтему Чигозу предлагали какие-то условия о том, чтобы они были переведены в Турцию? Нет, каких-либо условий не было. Во-первых, о перевозе в Турцию тоже разговора не было. Речь шла об освобождении. Я еще, когда был в Страсбурге на сессии парламентской ассамблеи Совета Европы, мне звонил Полозов и говорил, что в тот же день к нему, к Ахтему Чайгозу, в камеру пришли двое российских генералов ФСБ и сказали, что достигнуто соглашение между Эрдоганом и Путиным об их освобождении. Но для этого, дескать, формальность такая есть. Необходимо написать заявление прошения о помиловании на имя Путина и заявление об отзыве своего апелляционной жалобы в следующую инстанцию. По поводу отзыва заявления в апелляционную инстанцию согласились, но написали в такой форме, что судебная практика показала, что в России вообще-то никакого правосудия нет, поэтому рассчитывать, что будет иное решение в апелляционном суде, у них нет никаких оснований, поэтому просят не рассматривать. А относительно помилования, Ахтем Чайгоз сказал, что у него президент Порошенко, а не Путин, поэтому не знаю, почему он должен обращаться к Путину. И вообще он никакого помилования не просит и не ждет. Вот такое было. И на следующий день тоже разговор состоялся и с Ильмой Умеровым у него дома. Он тоже отказался просить о помиловании, но написал примерно в том же духе заявление об отзыве своей апелляционной жалобы. Когда Ильмия Умерова и Ахтема Чайгоза уже увидим в Киеве? Я думаю, это в зависимости от их состояния здоровья, как они там вылечат, просмотрят. Но я говорю, что у них обоих есть проблемы со здоровьем, поэтому определенное время они, наверное, будут лечиться. Хотя, может быть, они настоят на том, чтобы их перевезли сюда, чтобы здесь лечить. Они будут находиться здесь, в Украине, в Киеве? Точно я не могу сказать, потому что, скорее всего, в отношении Ахтема Чайгоза, видимо, будет у них отдельное решение о запрете въезд на территорию Крыма и Российской Федерации. А что касается Ильмии Умерова, я это тоже не знаю. Я не думаю, что у них будет отдельное такое решение о запрете, хотя не исключается это тоже. Но если не будет запрета на въезд в Крым, я думаю, и Ахтем Чайгоз, и Ильмия Умерова будут стремиться снова в Крым. Потому что, когда перед арестом Ахтема Чайгоза сотрудники ФСБ ему говорили, уезжай в Украину или мы арестуем. Ахтем Чайгоз предпочел арест, чем уезжать в своей родине. Ексклюзивний коментар одного з лідерів кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Він розповів усі подробиці, які знає про звільнення Ільмі Умерова та Ахтема Чайгоза, незаконно засуджених окупаційною владою Криму і звільнених сьогодні, переданих турецькій стороні. Це все, що ви маєте знати станом на цю хвилину. Мої колеги продовжать. У студії Ірини Ромалійської чекайте на політика, на колишнього представника України у тимчасовій контактній групі Романа Безсмертного. Також ми чекаємо сьогодні у нашого гостя голову Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. Усі коментарі, усі новини тільки у прямому ефірі телеканалу АТР. Я прощаюся з вами до завтра. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Каждый имеет право жить там, где он хочет.